Браслети-обереги часто носять військові на згадку про рідних. Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, як же їх виготовити. І допоможе нам у цьому Олександра. Пані Олександра Коваленко, майстриня. Дуже раді, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Я знаю, принесли багато браслетів, а ще більше є у вас вдома. І ще більше ви виготовили разом з дітками і з дорослими, які також хотіли взяти участь у такому дійстві. Сьогодні є примірники у нашій студії, так. І ми зможемо показати, як же їх виготовляти. Бо це насправді браслети непрості. Це браслети-обереги. Як же їх виготовляють, чи є методика? І, можливо, вона навіть не одна, але треба знати, як саме. Пані Олександре, як їх правильно робити, виготовляти? Ну, це обов'язково треба, щоб було дуже велике бажання зробити його. От. Бо коли нема бажання, в тебе взагалі нічого не вийде. Це потрібно бути макет і матеріал. Шкіра, натуральна шкіра і вишивка, українська вишивка. От. До речі, українська вишивка, от ми зараз бачимо браслети зі шкіри, з українською вишивкою, це такі вставки, і вже в самій вишивці є той символ український, який допомагає нам зберегти, по-перше, нашу українську національну ідентичність, а по-друге, це оберіг. І дуже часто саме такі візерунки допомагають нашим солдатам витримати усі навантаження, які зараз є у них. І тоді, коли він носить цей браслет, він чи вона, може бути дівчина також, так. То він справді працює. І у вас є та історія, якою ви, я так сподіваюся, можете з нами поділитися, бо найрідніший той браслет, який ви виготовили для свого чоловіка. Так, це така особиста історія, цікава, коли чоловік пішов в АТО, мені дуже хотілося його оберегти, захистити, як жінка. І тому я спитала, що для тебе буде таке важливе, що ти будеш завжди мати при собі. І він сказав, я буду носити браслет. І я поміркувала і зрозуміла, що треба зробити йому з натуральної шкіри і вишити йому український орнамент. Це дуже міцна металева застібка. Чому натуральна шкіра? Бо коли він її носить, рука пітніє і не деформується сам браслет. Угу. Навіть тоді, коли дощ, чи він купався, він його не знімав. Угу. І цей браслет його дуже захищав, бо не один раз він казав, що наступав на розтяжку, і вона не срабатувала. І я розуміла, що так зберігалось його життя. І цей браслет, він повернувся за то. Це такий спробуваний. Олександра, бачите, це так. Така велика ваша любов так. Допомогла зробити, по-перше, так. І ви вклали туди увесь захист, який тільки мали, вишили ось цей чудовий браслет. І ми зараз бачимо, скільки ще є таких робіт. Зараз ось вони, ті браслети. Це, мабуть, серед них є і той браслет, який перший ваш, який був спеціально розроблений для вашого чоловіка. Візерунки можуть бути різні. Так. От саме жовте поєднання з блакитним. Це якраз символіка. Це символіка, да, українська символіка. Це може бути різні схеми вишивки. Обов'язково хрестик, бо він захищає. Може бути вишивки, закодовані якісь літери окремі, які захищають людину. Це людина, коли виробляє браслет, вона повинна відчувати, розуміти, що вона хоче вкласти в це. І коли вишиваєш, обов'язково в тебе думки дуже повинні бути гарні.
Тому що коли ти починаєш вишивати і думати щось таке погане, рисунок становиться дуже некачественний, дуже. Можна переробляти. Так, ниточки заплутуються, не туди стібоки. Тому це видно на вишивці, видно, з яким настроєм, що було вложено в цю вишивку, в цю працю. Я зараз покажу ще ближче комбінації браслетів, як саме вони виготовляються. У нас є декілька, тут ви принесли, це ось така шкіра, дуже міцна, шкіра повинна бути особлива, тому що і рука дихає в такому браслеті, і ми бачимо, що повинно добре триматися і вишивка тут посередині, так само, як хотілося б. І це ось та вставочка і застібка, і це все дуже таке повинно бути міцне. І коли це чоловічий браслет, коли чоловік не буде його довго знімати, то він повинен його навіть не відчувати. Тобто він його і відчуває одночасно, так, і так, не відчуває. Так, тобто так. Це такий вже спрацьовує як захист, ось який є при ньому, і він просто працює. Ну, то наші такі українські жінки можуть таке робити. Так, можуть так. Виготовляти і зробити захист своїм коханим. Тут ми бачимо інший вид, це коричневий колір, і так само на білому тлі. І я бачу, що тут навіть тканина натуральна, так? Так, да. Все повинно бути натуральне, бо коли потрапляє навіть якийсь пепел і вогонь, воно не плавиться. І вона теж захищає людину від ожогів. Це дуже-дуже корисно, що воно натуральне. Ось тут ми бачимо фіолетовий з зеленим також. І бачите, як ви передбачили різні випадки, коли буде попіл, коли буде вогонь, коли це буде, наприклад, там, якась речовина. Мастило якесь, воно теж дуже гарно смивається і нічого з ним не робиться. І дуже гарно виглядає. Ось такий чорний ще. І є ще декілька варіантів різних. І ми бачимо, що тут є як квітковий такий орнамент. Побачили ми вже квітковий, так? Це ось тут, наприклад, синій з жовтим. І це хрестик захисту, як ви казали, оберіг. Так. І є ще така як квіточка, так? Це квіточка. Кожен бачить своє. Хтось каже, що це там подольська морошка, хтось каже, що там хрестики, квіточка. Це кожна людина відчуває і бачить щось своє. Ну, дуже гарно. Так. І так, що мені дуже подобається, що лаконічний орнамент, він лаконічно вписується саме в такі сучасні браслети. І такий вигляд мають військові наші, от коли вони вдягають ці браслети, дуже стильний. Так. Коли під форму підходить, коли є так гарно все це зроблено, то ми бачимо велику любов тих майстрів, які це роблять. Але ж ви самі продумали цей дизайн. Це зроблений так, був вами. Так. Це моє. Авторський. Так. Є ще декілька варіантів. Я зараз іще покажу. Це ось такий на застібочці. Це також чоловічий варіант. Ось. Може бути і чоловічий, може і жіночий. Так. Я зараз так тут за бажанням. Покажу. Тут ми бачимо, що це? Це що ви казали? Це теж хрестики. Це може бути і квіточки. Що забажає ваше око, як ви відчуваєте це? Ну, обов'язково хрестик. Це як оберіг. Дуже гарно. Є червоні, є такі ще і фіолетові. Я зараз всі візьму, щоб можна було подивитися, як це гарно виглядає. А тут шкіра вже трошки ніжніша. Так. І вона тоньша, бачите, може це на жіночу руку. Мені теж здається, що от якраз для тендітної жіночої ручки це було б взагалі так ідеально. З фіолетовим, із синім кольором, і шкіра синя. І так охайно все це зроблено, що просто диву даєшся, які можуть бути чудові браслети. Гарна застібка міцна,
фурнітура використана, і видно, що від цієї шкіри нічого не відірветься. Навіть якщо воно буде міцно притискатися і весь час буде тертися, то ця шкіра витримає, якісна дуже. Ну, а ці вже трошки грубші браслети, я думаю, це якраз для більше, мабуть, для чоловіків так, все ж. Там колір в стілі УПА трошки. Червоний з чорним ми бачимо, і такий от бордовий. Схожий, мабуть. Так, і є трошки як на буряковий, так, і з чорним. Теж дуже гарно це виглядає. І найголовніше, це ж той оберіг, це ті наші закодовані символи, які допомагають українцям завжди. Так. І ще є такі, називалися вони раніше фенічками. Я не знаю, чи вони зараз так вони само такі є, фенічки, да, да. Трошки складні, є прості фенічки, є трошки складні, там шести лент. Шість стрічок навіть використовуються. Так, так, оце шість стрічок. Оце саме. Оці? Так, так. Ага, широкі. Так. Дуже файно зроблено. Складне плетіння, ну це дуже-дуже воно гарне. І дітки роблять з задоволенням. І жінки плетуть ці фенечки з задоволенням, бо це є медитація. Ти сидиш, заспокоїшся, і ти плетеш, і медитуєш над цим. А у вас настільки рівненько викладені стрічки, одна біля одної, і зверху вони зав'язані, то треба станок мати? Чи можна ні, так? Ні, це в руках плететься, це все в руках, ніякий не станок, все це робиться. Головне, щоб було бажання велике. Все. І тут ще треба навчитися, бо коли одну плетеш, можуть десь ширші бути так, стрічечки, є таке. Десь їх не так затягнули. А коли вже рука набита, як то кажуть, коли вже є багато зроблено так, так. за плечима таких браслетів чи фенічок, як ми це правильно назвемо, так? Фенічки. То тоді ми вже розуміємо, що ось тут якість вже стала кращою. Жовто-блакитний, але подивіться, який гарний перехід. Від голубого, від ніжно-голубого і до темно-синього, але з жовтим. Ну, дуже яскраво, дуже гарно це виглядає. Є ось такий варіант плетіння. Тут сьогодні ми бачимо безліч таких, ось такий, наприклад, коли більше жовтого і вплітається блакитна, але з цього боку ми бачимо, наскільки якісне, гарне плетіння виглядає тут. Ось так виглядає ще такий варіант. Є ще і такі трошки менші, так? Як це називається? Незгубійки. Незгубійки. Дармовіси українською мовою. Да, це так називається незгубійки. Да, це мої такі улюблені, вони такі складне плетіння. Дуже гарне. Це там теж десь шість лент з'єднуються і плетуться. А подивіться, вони ще розтягуються. Дуже складне плетіння. Тут справді виходить, схоже дуже на таку гармошку, може, не знаю, на щось таке. От, коли розтягується якась пружинка. Тут і жовтий з блакитним є, і ще яскравіші. Ну, тут теж, мабуть, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7-8, так? 8. 8 стрічок. Це ж, подивіться, як це гарно виглядає. Ось, і має об'єм, і можна його розтягувати. Розтягується така незгубійка. Дітки так і роблять, вони граються. І дітки з вами плели. Ви ще казали, що хлопці плетуть. Так, дуже багато більше. Хлопчиків плетуть ці незгубійки. Да, їм дуже подобається. І вони плетуть в чорно-красному більш. Таке більш чоловіче. Я була дуже здивована, що хлопці полюбляють плести і браслети, і незгубійки. Дуже була здивована. А дивіться, скільки у нас ще є таких варіантів, коли ми можемо побачити і таке плетіння, і трошки менше, і такі от коротенькі, а все залежить від довжини ваших стрічок, так. які ви оберете. Треба їх спочатку підготувати, мабуть, випрати і випрасувати, щоб вони рівненько лежали, так? Ні, треба, не треба. Обов'язково? Не обов'язково, да. Береться новенька стрічечка, обирається улюблений колір і плететься.
Угу. Ну, є ж, мабуть, я думаю, по такі інструкції покрокові, коли можна це зробити, так? Чи так. можна придумати самому? От у вас дуже є багато варіантів авторського плетіння, авторських бачень виготовлення браслетів, і ви вже можете сама готувати, але то вже через те, що у вас така велика практика є, то ви це можете робити. А от так. початківцям, мабуть, буде складніше виготовити. Я провожу майстер-класи, і не було такого, щоб комусь було щось складно. Це було від душі. Людина обирала любу стрічку, любий колір, і не обов'язково вона робила жовто-блакитне. Обирала любу стрічку різного кольору, і були другі браслети другого кольору. Це було дуже цікаво. Дуже цікаво. Окрім того, що ви постійно займалися волонтерською діяльністю, і коли відправляли на фронт посилки, то додавали до них ще таких янгеликів. Подивіться, які вони гарні, теж зроблені з жовто-блакитного кольору. Це такі, умовно сказати, мотаночки малесенькі. Так, це моя така візитна карточка, да, янголятка. Янголятка з самого початку війни. Вони надихають і мене, і дівчат-волонтерів, і хлопців. Дуже багато просять, дуже багато пишуть, вишліть. Дуже ображаються, коли не вистачає. Було таке замовлення, щоб просили вислати, бо нагороджували іменно ще й ангелятком хлопців. Мені було дуже приємно, і я відсилаю і відсилала безкоштовно для наших захисників. Ось так, пані Олександро, вам велика вдячність від нас, що ви цим займаєтесь, що ви так хвилюєтесь, турбуєтесь про кожного бійця і військову, і тих дівчат і хлопців, які на війні, що ви їм передаєте і кладете ще і ось такі маленькі подаруночки для них, щоб це було оберегом, щоб вони поверталися, щоб вони мали силу, мали захист, і щоб все, що вони роблять, їм приносило тільки більше мужності, щоб вони знали, що тут їх чекають, що тут за них, і що тут разом з ними також, можна сказати, що воюють, бо Україна зараз воює уся на різних фронтах, але ми всі разом. Угу. Тож з задоволенням будемо чекати вас ще в нашій студії. Знаю, що у вас ще величезна діяльність, ви і вишиванки виготовляєте, картини пишете, то я думаю, наступного разу ми познайомимося ще з іншим видом вашої діяльності, вашої творчості. Дякую. А вам сил та натхнення. Дякую велике. Зустрінемося за декілька хвилин.